Дивіться у цьому випуску. Євросоюз підписав угоду про безвіз з Україною. В окупованому Криму членів Меджлісу застерегли від участі і організації масових заходів. Президенти Сполучених Штатів Америки і Туреччини зустрілися в Вашингтоні. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР. 17 травня, 1175-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Європейський Союз офіційно підписав рішення про безвізовий режим для України. Документ підписали у Страсбурзі президент Європейського парламенту Антоніо Таяні та міністр внутрішніх справ та національної безпеки, головуючий у Раді ЄС Мальти Камело Абелою. Після підписання рішення про безвіз ще має бути оприлюднено в офіційному журналі ЄС. За 20 днів безвізовий режим набуде чинності. Очікується, що він запрацює від 11 червня. Після цього важливого рішення стосунки поміж вашою країною і Європейським Союзом будуть набагато легшими. Ми в Європейському парламенті, в європейських установах хотіли працювати в тому, щоб знайти добре рішення для реалізації Мінських угод. І нові правила щодо лібералізації візового режиму є початком нової ери. Я так само хочу сказати, що зараз дуже важливий час. І я завжди вважав, що війна не є поводом для того, щоб зволікати з реформами. Я дуже високо ціную ту підтримку, яку нам надав Європейський парламент, щоб ми могли по цьому шляху йти. І це є дуже легкі часи в нашій країні, через які ми зараз проходимо, але ми йдемо вперед. Членів Меджлісу застерегли від участі організації масових заходів до річниці дня депортації кримських татар. Наріман Джелял, Ельмі Умеров та Лемар Юнусов за запрошенням відвідали окупаційну прокуратуру, де їм зачитали застереження. Вчора Джелял та Юнусов отримали відмову на проведення 19 травня акції протесту проти репресій щодо кримських татар і етнічних українців на півострові. Как нам удалось выяснить, что любое наше нахождение завтра среди людей может быть расценено представителями силовых структур как участие или организация массового мероприятия с соответствующими последствиями для нас лично. Головного редактора газети «Авдет» Шевкета Кайбулаєва теж викликали до окупаційної прокуратури. Там йому зачитали застереження на проведення несанкціонованого мітингу. Такі самі застереження винесли й іншим кримсько-татарським громадським активістам. Деякі з учасників проросійського мітингу 26 лютого 2014-го приїхали з Росії. Про це на засіданні у справі Ахтема Шейгоза заявив свідок захисту Ростем Мінанов. Заступника голови Меджлісу Ахтема Шейгоза судять в окупованому Сімферополі за звинуваченням в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року біля будівлі Верховної Ради Криму. З січня 2015-го Шейгоз знаходиться у Кримському СІЗО. В правой части внутреннего двора, там, где находились пророссийские митингующие, валялись две арматурины, валялись бутылки из-под водки, причем акцизы на бутылках и пачках сигарет, которые там валялись, были российские. Не украинские, а именно российские, из чего свидетель сделал вывод, что эти люди приехали, которые оставили эти вещи, из России. Указ президента про блокування російських веб-ресурсів набув чинності. Він зобов'язав інтернет-провайдерів заблокувати доступ до російських соцмереж, а також до пошукової системи Яндекс. На зустрічі з журналістами голова РНБО Олександр Турчинов не назвав конкретних термінів реалізації обмежень. Про наслідки указу, а також про витрати на його втілення дізнавалися наші журналісти. Указ президента вже опублікований у газеті «Урядовий кур'єр». Рішення РНБО про санкції проти 1228 фізичних та 468 юридичних осіб вже діє в Україні. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк розповів про наслідки цього указу для України. Такі санкції, вони навпаки зроблять нашу економіку сильнішою і раз і назавжди відріжуть від будь-якого впливу, принаймні в інформаційному просторі Російської Федерації. Про можливий вихід з українського ринку компанія Яндекс Україна говорити нині не готова. Яндекс – друга за популярністю пошукова система в Україні. Працює тут з 2006 року. Пошук, карти, Яндекс.Затори, Яндекс.Навігатор та інші. Станом на сьогодні сервісами Яндексу в Україні користуються понад 11 мільйонів людей. Щомісяця це дані дослідження Gemius Audience.
І, звісно, санкції у випадку їхньої дії вони вдарять саме по користувачам, а також вдарять по бізнесу, який використовує і контекстну рекламу на Яндексі, і інші наші рішення для власне розвитку свого бізнесу. Максим Тульєв, голова Комітету свободи слова Інтернет-асоціації України, каже, що заблокувати доступ на 100% неможливо. Обойти блокировки можно, используя сервисы, которые называются VPN, сети анонимайзинга Tor, и также некоторые программные обеспечения, как, например, браузер Opera, она умеет это делать просто из коробки сама по умолчанию. Браузер Opera безкоштовний. Максим Тульєв вважає, що саме він буде обходити блокування російських сайтів, що підпали під санкції. У кіберполіції сприятимуть виконанню указу Порошенка про блокування російських веб-ресурсів. Якщо до нас будуть звертатись громадяни з повідомленнями про порушення якихось вимог чинного законодавства, ми будемо на них оперативно реагувати вже в залежності від ситуації. В кожному окремому випадку ми будемо дивитись і кваліфікувати дії в законних рамках. Блокування соціальних мереж процвітає в багатьох країнах світу, зокрема Китай, Північна Корея, Туреччина, Іран та В'єтнам. Аби ввести указ в дію в Україні, необхідні $1 мільярд та мінімум рік часу. Таку оцінку термінам реалізації дали в Інтернет-асоціації України. Світлана Паламарчук, Тетяна Мазярчук, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. На Майдані Незалежності у Києві проходить акція «Запали вогник у своєму серці», присвячена 73-й річниці депортації кримських татар. Зараз там працює наша знімальна група. Кореспондент Замана Діана Матвіїв розповість, що відбувається. Зараз на Майдані зібралось близько 200 людей. Деякі жінки та дівчата одягнули жіночий головний убір кримських татар «Фес». На акцію прийшло багато дітей та разом з батьками. Люди виклали за допомогою свічок мапу Криму, герби України та кримських татар, а також англійською слова «Ні геноциду». Акція триватиме до 10-ї години. Будь-який охочий може до неї долучитися і таким чином вшанувати пам'ять депортованих кримських татар. Наразі це все. Дякую, Діано. 18 травня в Україні відзначають День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Після окупації Криму Росією навесні 2014-го в Україні 18 травня оголосили Днем боротьби за права кримсько-татарського народу. У Києві вшанували пам'ять жертв депортації кримських татар. Захід відбувся у спеціалізованій школі номер 165. Там виступили школярі, представники громадськості, історики та члени Меджлісу. Дарина Іванютенко розкаже більше. Сюжет готується до ефіру, ми продовжуємо. Алею Сакур урочисто відкрили у Генічеську. Дерева висаджені з нагоди 25-річчя встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією. На відкритті був присутній військовий аташе посольства Японії та капітан першого рангу морських сил самооборони Японії Акіхіро Хара. Yeah, so it's a very, very fantastic ceremony. So Це була фантастична церемонія. Я отримав велике задоволення. Дуже дякую мешканцям міста. related to this ceremony. Стоимость деревьев 2800 гривен, то есть 10 деревьев это 28 тысяч. Грубо говоря, $1000, если перевести на наши деньги. Готовы еще принять такие же деревья и сделать уже новый сквер даже. У нас есть сквер, который можно сделать с аллеей Сакур. Матеріал про те, як вшановували пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу у Київській школі номер 165, готовий до ефіру. Вшанувати пам'ять жертв депортації 44-го року в одній із київських шкіл зібралися учні, історики, члени Меджлісу та представники Духовного управління мусульман України «Умма». Як над нами знущались, глумили і люто ганьбили. Коменданти і їхні присутники
ситі, пихаті і злі, слово кримські татари, наче згадувати заборонили. Ми співпрацюємо з громадською організацією «Кримська родина». Нам не байдужа культура кримсько-татарського братського народу, і ми вважаємо, що це дуже корисно для наших дітей знати історію нашого братського народу і вміти співчувати. Роками нашому народу не давали слова. Ми не могли сказати правди. Наш народ роками кривдили, називали зрадниками. Ніхто не знав правди. Якщо б нашу історію завжди про це розповідали, то таких питань би не було. Організація «Кримська родина» проводить захід напередодні Дня пам'яті жертв депортації другий рік. Дарина Іванютенко, Іслам Пінка, Заман, АТР. Украй успішною назвали свою першу зустріч президенти Сполучених Штатів Америки і Туреччини. Реджеп Тайп Ердоган прибув до Білого дому на запрошення Дональда Трампа. Відносини між двома союзниками у НАТО останнім часом загострилися, зокрема, через обіцянку Вашингтона надати озброєння курдським загонам самооборони у Сирії, які воюють проти угрупування ІДІЛ, але вважаються Анкарою терористами. Ми пропонуємо нашу підтримку турецькому народові. Ми підтримуємо Туреччину у боротьбі з терором і терористичними угрупованнями, зокрема ІДІЛ та РПК. Для цих груп не має залишатися жодного безпечного місця. Для нас вкрай важливо досягти більшої солідарності та співпраці у боротьбі з тероризмом, зокрема з ІДІЛ та іншими терористичними групами в регіоні. Ми обдумуємо спільні кроки, до яких можемо разом вдатися в Іраку та Сирії. Suriye ve Irak'ta atabileceğimiz ortak adımları değerlendir. Незабаром після зустрічі лідерів США і Туреччини в Білому домі у резиденції турецького посла в Вашингтоні сталася бійка між охоронцями президента Реджеп Таїпа Ердогана і протестуючими з курдською символікою. 9 людей постраждали, 2 заарештовані. Американським поліцейським довелося рознімати держохорону і протестуючих. Це не перший інцидент, коли охорона турецького президента під час його візитів проявляє агресію. Торік у лютому під час візиту Ердогана до Еквадору його охорона побила жінок, що почали вигукувати гасла проти політика Реджеп Таїпа. Убійця! Убійця! Джамала презентувала новий кліп на композицію «I Believe You», що перекладається як «Я вірю в тебе». Режисер відео Ігор Стеколенко. Зйомки тривали 3 дні у Португалії у передмістях Лісабона, Синтра, Ерісейра і регіоні Алентежу. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Нагматуллаєвим. За 45 хвилин ефір продовжує програма «Бугун». Оксана Денисова говоритиме з екс-керівницею Національної поліції України Хатією Деканаїдзе про розслідування вбивства Павла Шеремета. Будьте з АТР, гарного вечора.